Висока температура, що тривала кілька днів, нежить, сильний кашель. З такими симптомами дніпрянка Марина Бойко опинилася на лікарняному. Діагноз – ГРВІ. Розповідає, захворіла разом із дитиною, хлопчиком-першокласником. Одразу звернулися до лікаря. Нам, в принципі, сказали, що нічого страшного, але моя дитина температурила ще 3 дні. Тобто температура сягала десь там до 38,3. От в п'ятницю я забрала дитину зі школи, да, з температурою, у вівторок уже злягла разом з ним я. Вдома лікувалися 2 тижні. Марина розповідає, дитина переносила захворювання легше. Якщо чесно, я задумалася, що це ковід, бо у мене були схожі симптоми, коли я там 3 роки тому хворіла ковідом, да, вперше. Ну, але, бачите, тест не показав, що це ковід. А ну, мене, ну, наприклад, вони, мене дуже там, да, засмущала оця ламота в тілі і те, що я практично не вставала. Тобто мені було важко навіть там по квартирі, ну, переміщуватися. Загалом протягом останнього тижня на Дніпропетровщині зареєстровано більше ніж 11,5 тисяч випадків ГРВІ. Хворих на недугу стало менше, ніж за попередній період, майже на 13%. Такі дані обласного центру контролю та профілактики хвороб. В загальній структурі захворілих питома вага дітей складає 42%. Захворюваність знизилась як на гострі респіраторні інфекції, так і в тому числі на COVID-19. В загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції на COVID припадає 3,5%. Медики закликають поберегтися, адже і підсезон у розпалі. Наголошують, вакцинація проти грипу та ковіду є єдиним способом захистити себе від ускладнень захворювань. Оксана Ващенко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».